Пані Галина почала займатися вишивкою 6 років тому, проте вже зараз має що показати. Понад 70 авторських робіт та реконструкцій увійшли до виставки «Магія бабусиної скрині». Пані Галина людина надзвичайно скромна і завжди, коли мова йде про її роботу, вона каже, я не майстер, я аматор-початківець. Але я думаю, що всі присутні тут зі мною погодяться. Той, хто хоч раз намагався щось зробити своїми руками, знає, що набагато простіше зробити нову річ, ніж реставрувати стару. Значну частину експозиції на виставці займають відтворені або ж реставровані сорочки та подушки з традиційним буковинським орнаментом. Історія з вишивкою подушечок почалася у мене з такого випадку. Я була в гостях одної дуже милої жіночки в селі в Кіцманському районі. І вона мені показувала свої вишивки. І запросила в гостинну, де показала цілий ряд. Там було більше 10, може до 20 вишитих подушечок. Ну, та, вони були ще вишиті в ті часи, скажімо так, десь друга половина 20-го століття. Мені тут дуже сподобалося. Ось вишиті сорочки майстриня повертає до життя. Жінка каже, що це не важко, адже так вона зберігає традиції нашого народу, бодай у вишивці. Якщо я десь знаходила у якихось бабусь, які продавали старенькі вишиті сорочечки, я їх купувала і перешивала по новій. Ну, можу сказати, що на початку якби старалася дотримуватися саме тих кольорів, які були на оригіналі. А з часом я якби вже дозволяла собі відступати. Також на виставці можна побачити гардани – прикраси з бісеру. Одна з них була подарована Галині тіткою. З неї і почалося захоплення рік тому. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».